В Ужгороді з'являться платні паркові місця для автомобілів. За це сьогодні проголосували депутати на черговій сесії Ужгородської міської ради. Вартість поки що не оголошують, але відомо, що гроші йтимуть в бюджет міста. Всього парковок буде 6, і в основному вони зосереджені в центрі Ужгорода. Біля обласної лікарні у нас один майданчик, на Льва Толстого у нас інший майданчик, на площі Жупанацькій дорога наверх у нас третій майданчик. Планується облаштувати зазначені майданчики, в першу чергу це паркоматами. Також відповідною розміткою, знаками. Це покращить мешканцям, водіям стане простіше, напевно, їздити. Наразі буде проведено конкурс, планується, буде визначений оператор. Це може бути не тільки один оператор, це може бути всі 6 операторів. Зміни чекають і на місцевий бюджет на цей рік, адже з минулого року місцева влада не освоїла понад 70 мільйонів гривень. І ці кошти тепер планують перерозподілити по різним напрямкам. Зокрема, на освіту піде 2 мільйони, з яких половина на інклюзивну. Майже на 1 300 000 дофінансують медицину, левову частку – на первинку, решту – на програму рідкісних захворювань. По головному розпоряднику освіти виділено додатково 2 мільйони 100 тисяч, з яких 1 мільйон йде на інклюзивну освіту, щоб була заробітна плата, відповідно, матеріально-технічне забезпечення. 1 мільйон виділяємо на первинну медичну допомогу у зв'язку з реформуванням її з 1 липня для придбання програмного забезпечення, комп'ютерів, щоб можна було вести облік пацієнтів. Ще близько 60 мільйонів міського бюджету планують розділити на благоустрій міста, у тому числі, аби закінчити роботи, які почали. Це до виділення на такі ось, як Можайського, як площа Кірпи і деякі інші об'єкти, і на деякі критичні об'єкти на проведення і земляних робіт, заміні інженерних комунікацій, заміні дорожнього покриття, ремонту внутриквартальних територій, ремонту електрощитових, ремонту водопостачання та водовідведення, і капітального ремонту автошляхів. А от з Державного фонду регіонального розвитку за 15 мільйонів гривень планують профінансувати будівництво нової доріжки на стадіоні «Авангард». І вже на цій сесії депутати проголосували за виділення 100 тисяч на розробку проєктно-кошторисної документації.